добрий ранок, глядачі, знову з вами я, Толік Комков, тут живі, в мене йде маман, бо ми йдемо до неї на роботу в Мегамол, знову ж таки дознімати то кіно про Мегамол, яке я вже роблю дуже багато часу. А? Ну, подивимося, що яке воно буде. Ну, це вже таке. Зараз вже 10-та година, бачите. 10-та година, і ще сьогодні в мене консультація, і ще я сьогодні виступаю, і ще я сьогодні, ну, сьогодні вже 25-те число, і як я обіцяв, я вам сьогодні розкажу, на кой мені треба була вся та біда, що я красився, може навіть покажу кусочок. Так що все. А? Да, дивіться. Все, коротше, ми повалили в Мегамол. Парапапам, Мегамол, ми вже прийшли. Куди, а я? То може мені з тобою піти? Вже пів 11. А? Ну як, нема, ну на моїх годинах. Пів 11. 10:20. Так, все. Ой, я в Мегамолі в конференц-залі. Один. Один єдиний. Весь конференц-зал мій. Like a boss, так. Просто like a boss. Так що все. Зараз буду показувати те, що я вже зробив, потім вони скажуть свою критику. Ну, це на рахунок цього фільму, що я роблю Мегамолу. Вони скажуть свої думки. От, і я подумаю, чи варто їх трошечки переробляти, щось там робити. Ну, наверняк прийдеться переробляти, бо там що не все так, як я хочу. Так що, такі от справи. Все, ладно. Скоро буду вже палити ПТК, що їх тут трошечки познімаю. Все, время. Все, вертаюсь з Мегамола, валю в ПТК. Ну як вертаюсь? Вийшов з Мегамола, йду в ПТК. От, показав я цей фільм, який я там наклепав. Не так глянули. От за що я поважаю цих людей, які знають, що вони хочуть? За те, що вони знають, що вони хочуть. Мій фільм так хорошенько розкритикували. От, ну, в принципі, мене осталось доволі, хоча б останню частину. От, бо там все це, ну там, начало взагалі нікакуще було. А там в кінці нормально, це кіно на корпоративчиків має бути. От, ну, я завжди вітаю хорошу, здорову і нормальну критику, так що критика — це завжди добре. І ще вона особливо добре, коли ти розумієш свої помилки. Зараз мене машина зіб'є, а ні, фіг там, я живуча тварю. Все, повалив ВДК. Go! Так от, все, я приперся, ВДК в нас тут все хардкорно, всі готуються, всі, коротше, там йолки, там костюми вдівають. Там, коротше, все, там, навіть Лена накрашена, Лена, ти накрашена? Тупо, а, навіть там, коротше, щось відбувається. Даже тут красяться дівчата, готуються. Все. А я повалив... Що? Щас, я до бортника й назад. Я повалив до бортника, бо треба розпечатати карти Таро. І що ще треба? І ще переноску треба в бортника стерти. Хай! Все, такий прыгай, це Сергійко. Це Славік. А, Миколка сидить. Ох! Мені треба розпечататись, шановні. Ну мі. О боже, у вас така нова прическа, офігенна. Уйди. Що ти знімаєш? Чу! Шупакала. От, короче, тут, короче, Толя отакого, короче, сидить. Да. Короче, на парі він взагалі нічого не робить. Нічого не робить. Рішив, короче, отак от посидіти і погратися в контакти. Да, зачекай, треба відкрити. Кіно подивитися. Зараз, короче, він такого сховався, да. Коротше, ученик з нього, коротше, ніякий, от бачите, це, коротше, так от. Ходить тільки пари, прогулює. А що ще робити? Ви мене, звісно, вибачте, а що? О, бачите кіно? Ой, паліво. Тут, вроді би, мали викрутитись, але, бачите, вже сховався. От. Коротше, ученик з нього ніякий, виганяйте його обратно з коледжу. Забирайте, щоб він тільки от не позорив 310-ту. Я знаю, що я косичу. Що, хочеш помацати мене? Мене сьогодні всі мацають. Це Катька мене мацає. Хай. Привіт.
Вот, все. Мій фотик, оказывается, був у дяді Славіка в 310. Іду, іду, я фотик знайшов. Щастя. А то. Все, так що я вам прям зі стані буду вести. Пряму трансляцію. Так що. От так, це сьогодні, коротше, ми Новий рік празднуємо, 25 число, і я граю шаманку, я відкрию вам велику тайну. Все. Зараз ми підійдемо і будемо намагатися звабити вчителя. Привіт, красавчик! Як діла? Жінка буде ругатись. Катя? Катя, ми просто там. Він ти що? Ой, бере Катя! Йдем за сценою! Зараз іду. Ну, потрогай. Я нікого... О боже, сам Віталій Бортнік. Мене сам Віталій Бортнік. Сам Віталій Бортнік мене. О боже. Сам Віталій Бортнік. І дивіться, що він робить. У нього є сніжок. Так. От такі от у нас, коротше, тут страсті за сценою проїздять. Там ребята співають, він мене масирує. Так, три руки, о боже. О, так що все, ми тут всі на нервах. Конечно, пісяти хочу. Хочу пісяти. Пара-па-па-па. Все кінчилось, і ми нарешті можемо вилезти. Зніваєш? Додому. Так, я знімаю. То відео там. Все, нарешті ми... Фу, блін, як воно? Давайте ж мене з розбойниками. Так, да, нарешті ми відбули ці сурові наші театральні будні. І будемо валити додому. А ні, вже чай буде. До Олі і чай. До Олі бухати. Ура, ура, мені взірвали сіськи. Бачите, все, я вже безсісічний. Все, взірвали мені сіськи. Як вас жить? Шумані, перейшов так. Ой, дякую. Що? Що? Після сіськи. Так, да, мені їх хлопнули. Таке життя. Як ви дірки зовсім? Ми єлі видержали. А в мене є армія мічених зомбі. Прикольно. Ти передягаєшся? Ти бачиш мічення зомбі. А в мене такої херні нема. Зомбі. А в тебе теж такої херні нема. Ні. Ми знаємо. Ми справились з виступом, тут ребята розставляють столи, всі діла на... А Олі стоїть з камерою, ніфіга не робить. Та, я такий... Я теж хочу пити. Всі ми хочемо пити, бо в горлі пересохло, від цієї помади губи сушить так, що ви собі навіть не уявляєте. Он так що... Щойно хлопці принесли нам таку штуку, цукерок. Цукерки. А, Лена вже захавала. Та, там сидить Альона. О, все, почалась битва за пищу. Путі-путі. Пішли далі. Це Віталік. Віталік не подивись. Диви. У нас дуже багато кінця року. Віталік. Так, хорошо. Все, вже 13-й, 14-й. Наставки йдуть 21-го вересня, по 1-го вересня. Толя, ти як обично. Так, я просто з Нюшкою всіх поздравляю. Знімай. Снімай. Урей! Все. А мені... Блін, всі захавали шоколадки, кроме Толіка. Шість боль. Всі... Мені Соня дала кусочок шоколадки. Лежи. Ова, дякую. Ви бачили, яка вона добра? Запам'ятайте. Це я конфетку їв. Бачите? Вона була така смачна. Я вже думав, що там якесь зараз. Я її їв і їв. Не знімаю взагалі-то. Подкала? Оля! Оля! Тут до мене доходить, що в мене оплачений інтернет. Лена, космос. Ну, буквально, може бути галактика. А де моя печенька? Оля, їдем. Оля. Оля, їдемо. Оля, по коням. По лошадям. По кобилкам. Як, ні, ну так, оцей, знаєте, оцей, типу, чорний обкурений хлопчик. Яка Оля?
В Австралию? Я побежу в Австралию.